Мені сподобалось, що зібралися експерти з аутсорсингу з України. Дуже радий бачити великих гравців. Дуже сподобалося живе спілкування в кінці, коли вже трошки ми перейшли до безпосередніх проблем галузі, відповідно можливості нових. Радий такому оптимістичному настрою учасників і якісь такі атмосфері взаємні поваги. Ще сподіваюся, що якраз зараз на цьому, що відбудеться після форуму, буде ще більше цього живого спілкування і відповідного особистого контакту.